Один з провідних банків України розробив лінійку страхових продуктів, що повністю відповідають реаліям сьогодення. Фінустанова може оформити поліс не лише для клієнта, а й всієї його родини. Нині популярністю серед клієнтів банку користуються 4 види страховки. Від нещасного випадку, від втрати документів, ключів, гаджетів, страхування автомобілів та страхові операції, пов'язані з майном. Для оформлення полісу не обов'язково йти до відділення банку. Це можна зробити телефоном або в інтернеті. Оформлюючи обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності, клієнти можуть виграти один з 20 чеків на 1000 гривень. На цю суму можна заправити своє авто. Когда мы продаем клиенту страховые продукты, на нем есть гарантия качества. То есть то мы проверили ту страховую компанию, с которой мы работаем. То есть наш банк никогда не будет связываться с отношениями страховой компании, которая у нас вызывает сомнения. И, естественно, мы выбираем одни из лучших предложений ценовых по рынку и фактически упрощаем нашему клиенту жизнь.